31 грудня на Хмельниччині прогнозується без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер західного напрямку 3,8 метрів за секунду. Температура по області вночі 1,6 морозу, в обласному центрі 2,4. В день по області від 3 морозу до 2 тепла, в обласному центрі близько нуля. 1-2 січня без опадів, 3-4 часом невеликий сніг. Температура істотно не зміниться.